Аня вперше рушає прогулянкою з Чернівцями на велосипеді. Почуває себе не дуже впевнено, але настрій позитивний. Я зрозуміла, що велосипед – це дійсно дуже класний спосіб пересування містом і взагалі. І потрібно жити здорово і більше, ну, активно проводити свій час, а велосипед, він якось допомагає. Дарує позитивні емоції, враження, і все-таки це здоровий спосіб життя. Але проїхавши декілька метрів, відразу ж зізнається, відпочити на велосипеді, рухаючись Чернівцями, не вийде. В місті не лише немає велопарковок та спеціальних доріжок, але й культури велосипедиста як учасника руху. Постійний екскурсовод таких велознайомств з Чернівцями Тетяна Либухорська погоджується, що наше місто зовсім не пристосоване до їзди на велосипеді, а іноземні туристи постійно ще й скаржаться на якість самої дороги. Велосипедист всі, так би мовити, прелісті дороги відчуває на своєму організмі. Місто має складний для велосипеда рельєф, але він не настільки складний, скільки він утруднений бруківкою і поганим покриттям. Але крім того, в нас немає жодної виділеної смуги для велосипеду, яким би можна було безпечно користуватися. І в нас практично немає місць, де можна залишити велосипед і думати про те, що він там безпечно знаходиться. Все ж, незважаючи на такі проблеми, позитивів від велоекскурсії, кажуть її учасники, набагато більше. Адже за якусь годинку можна побачити все місто і потрапити в найвіддаленіші куточки Чернівців, тим самим ще й покращити своє здоров'я. Ми хотіли би показати Чернівці з іншого ракурсу, показати його на колесах, як можна встигнути, об'їздити, якщо не всі, то більшість об'єктів міста Чернівців. Спонукати людей до активного відпочинку, зокрема на велосипеді. А також ми хотіли би навчити людей за зразком наших учасників нашої велопрогулянки, як треба себе поводити на дорогах. Навіть досвідчені туристи кажуть, що велосипедна прогулянка дає зовсім новий погляд та враження від міста. Я туризмом активно займаюся, але пішохідним гірським альпінізмом переважно. Так, трошки знаю воду, трошки знаю спелеологію, але велотуризм для мене, ну, абсолютно щось таке невідоме. Зрештою, чи на велосипеді, чи пішки, чи на авто, в Чернівцях справді є на що подивитися. І не лише на День туризму. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, місцевий час.